방사성 동위원소가 담긴 용기를 리프터를 이용해 들어올리고요. 무엇보다 Цей візит був ініційований Корейським інститутом досліджень атомної енергії. Це вже не перша зустріч, яка ними була ініційована. Тому до робочої групи було долучений спеціаліст від Чорнобильської АЕС, щоб вже розмова по співпраці була більш змістовною. Кілька слів про сам інститут. Корейський інститут досліджень атомної енергії був заснований у 1959 році. Це повинен бути єдиний інститут, який закривав би усі напрямки в атомної галузі, але він дуже швидко здобув необхідний досвід, і на його базі вже створено декілька інститутів, які займаються широким спектром питань від ядерної безпеки до створення ядерного палива. Наразі прийшов час для розробки технологій по зняттю з експлуатації та поводження з радіоактивними відходами. Всього Корейським інститутом прийнято в розроблення 38 технологій, 27 з яких вже розроблено та в лабораторних умовах опробовано, ще 11 знаходиться на стадії розроблення, але ще відкритим залишається питання опробування цих технологій в реальних умовах. І з цим у Корейському інституті досліджень атомної енергії виникають деякі проблеми. В них немає достатньо місця для розміщення пілотних установок і є певні обмеження з використанням радіоактивних речовин при випробуваннях. Тому саме майданчик Чорнобильської АЕС, тому саме через це вони зацікавлені в співпраці з Чорнобильською АЕС та з Державним агентством. Чорнобильська АЕС має дуже широку практичну базу для таких завдань. Перш за все, ми маємо велику кількість радіоактивних матеріалів. Це різноманітні радіоактивні відходи, рідкі, тверді, це радіоактивний графіт, це радіоактивно забруднені води та ґрунти, метали різних характеристик. По-друге, ми можемо надати доступ до радіоактивно забруднених територій. В нас є достатньо приміщення, які можуть бути використані для розміщення установок. В нас є обладнання та споруди, які можуть бути демонтовані. В нас є лабораторії, радіологічні лабораторії. І, перш за все, в нас є кваліфікований персонал. По-друге, технології, які запропоновані Корейським інститутом, можуть бути використані в наших проєктах, таких як створення нових установок по поводженню з РАВ та з радіоактивно забрудненим металом, при демонтажі нестабільних конструкцій та при вилученні паливомісних матеріалів. Ну і в майбутньому, можливо, тобто ми не виключаємо можливості спільного виходу на ринок зняття з експлуатації як АЕС України, так і за кордоном. Корейський інститут досліджень атомної галузі має дуже амбітні плани. Вони хочуть до 2021 року досягнути такого рівня, щоб Корея була самодостатньою в сфері зняття з експлуатації, а в 2030 році вже вийти на міжнародний ринок послуг зняття з експлуатації та поводження з РАВ. Тому вони мають дуже велику кількість наробок. Всі їх презентації викладено на мережевий диск П з одноіменною назвою Кайрі, тому кожен може завітати, подивитись. Ну, для себе можу відзначити такі моменти, як створення пілотної установки по переплавці металу, по переплавленню металу для отримання необхідного досвіду, про випробування різних технологій по дезактивації для вибору оптимальних для нашого майданчику, по зменшенню об'ємів РАВ, в тому числі рідких РАВ, і про використання дистанційно керованого обладнання.
Було запропоновано на кінці 2019 року, спочатку 2020 року, під час технічного візиту Кайрі на майданчик Чорнобильської АЕС підписати меморандум про співпрацю. Ще відкритим залишається питання, чи це буде меморандум між Чорнобильською АЕС та Кайрі, чи між ДАЗВ. Такий меморандум надає можливість двосторонньої співпраці, обміну інформації, планування використання існуючих установок чи планування створення нових установок, обмін досвідом, обмін візитами, взаємними візитами на майданчики. Це дуже реально, тому що ми побачили високу зацікавленість тої сторони нашими можливостями.